Висаджу дерева, рятуй довкілля. У Дніпрі у парку Посержевського пройшла екоакція. Висаджували кущі ялівцю, горобину та червоний дуб. Екологічна ініціатива – частина оновлення парку та продовження безстрокової акції «Дніпро квітучий». А минулого вікенду озеленювали Новокодацький парк, парки Сагайдак, Богдана Хмельницького, Пам'яті та примирення та сквер героїв. Про те, як проходить екопроєкт у місті, сьогодні поговоримо із Сергієм Іщенком, начальником відділу благоустрою об'єктів зеленого господарства Департаменту парків та рекреації Дніпровської міськради. Вітаю вас, Сергію. Доброго дня. Тож розкажіть, у Дніпрі триває безстрокова акція «Дніпро квітучий». Розпочався її осінній етап. Що, де вже висадили? Розкажіть. На сьогоднішній день в рамках озеленення планети було висаджено минулих вихідних більше 280 саджанців. Сьогодні у нас в рамках проєкту «Дніпро квітучий» висаджено близько 160 саджанців. У нас є доволі такий виключний перелік дерев, які ми використовуємо в озеленені. В зв'язку з тим, що місто у нас доволі специфічне, ми маємо доволі такий важкий клімат, тому було виписано певний перелік насаджень, які гарно себе почувають тут. Це, наприклад, липа, це, наприклад, дуб. Всі ці види є ендемічними. При дендропроєктуванні враховуються практики ведення лісового господарства 21-го сторіччя. І ми вже бачимо помилки попередніх поколінь, коли були висаджені певні види дерев, які на сьогодні мають інвазивні характеристики, з якими ми боремося. На жаль, одним з гарних представників є тополя. Сьогодні у парку Посержевського пройшла екоакція висадка дерев та кущів. Розкажіть, як це відбувалося та хто долучився? Долучалися містяни, які живуть безпосередньо поруч, а також адміністрація парку. Тобто мається на увазі, що робилося це своїми силами. І теж дуже приємно те, що у нас на осінь, і на весну дуже великі плани. Я сподіваюся, що ми щороку будемо примножувати зелений фонд міста. В яких парках ще планується озеленення та коли? Завтра ми в рамках спільного проєкту з компанією «Реактор» ми будемо висаджувати ще 24 дерева на території парку Богдана Хмельницького. Планується порядка 20 волонтерів. На сьогоднішній день висаджено більше 380 дерев на різних територіях міста. Ще додається 160 Посержевського і 24 Богдана Хмельницького. І, в принципі, на цьому ми осінню посадку будемо припиняти в зв'язку як із погодними умовами, так і з тим, що планування на весну у нас займає великий теж пласт роботи. Розкажіть, будь ласка, хто доглядає за зеленими насадженнями, які висаджують у парках підприємці, активісти, містяни? Комунальними підприємствами, які підпорядковуються Департаменту парків та рекреації, ведеться системна робота з обслуговування даних дерев. Після висадки це не лише поливи, це підкормка, це формування крон, це підв'язка дерев. І щодня пророблюється багато роботи працівниками парку, яку, на жаль, містяни не зауважують, проте це великий шмат роботи і це не все так швидко. Ми маємо на сьогодні великі проблеми в плані приживленості саме на наших територіях, тому що в нас дуже екстремальні температури в середині літа. Проте, в зв'язку з цим, ми збільшуємо норму поливу і маю надію, що ми все ж таки будемо далі проходити вегетаційні сезони з відпадом на рівні 5-10%. Нагадайте нашим глядачам, як долучитися до цієї акції. Основні два ресурси на сьогодні – це Facebook-сторінка Департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради та проєкту озеленення планети «Мільйон дерев за 24 години» в Дніпропетровській області. Це основні два проєкти, дві площадки, на яких можна чекати анонсів на весну. Дякую вам, що звітали до студії «Відкритого». Дякую вам. А сьогодні у нас у гостях був Сергій Іщенко, начальник відділу благоустрою об'єктів зеленого господарства Департаменту парків та рекреації Дніпровської міськради. Говорили про осінню висадку дерев та безстрокову акцію «Дніпро квітучий».